І просто з наради у президента Юрій Вітренко, директор з розвитку бізнесу компанії Нафтогаз Україна, в нас в гостях. Доброго вечора вам, пане Юрію. Доброго. Власне, чи ви настільки впевнено налаштовані після наради з президентом як і президент? Так, для нас ця, ця доба є критичною, але ми вже бачимо, що ми її проходимо. За рахунок зокрема і свідомих українських громадян, які добровільно обмежили споживання, за рахунок того, що вже пішов газ з Європи. За рахунок і різних технічних дій, тобто було переведено наприклад електроприводи газові в Укртрансгазі на електрику. Також на мазут перейшли підприємства, які генерують тепло. А тому, завдяки всіх цих заходів, зараз ми бачимо, що ситуація вже стабілізується, і з завтрашнього дня ми побачимо вже абсолютно стабільну роботу е, ГТС. Тобто, це попередження, що головне пережити 3-4 березня, воно вже відкладається чи як? Е, ну сьогодні був найкритичніше. Добавила угу. сьогодні. Ми бачимо, поки ми все позитивно е, завтра. Просто потрібно подивитися, як все працює вже в нормальному режимі, і потім ми будемо з певністю казати, що. Ми можемо повертатися до а, звичайної роботи без будь-яких обмежень. Якщо е, пояснити для глядачів, тому що я вже навіть сьогодні читала, розганяється така зрада, чому дітей відправили на канікули, що це таке, чому у нас немає газу? Невже ми знову залежимо від газу від Росії? Два роки, е, начебто, не купували цей газ. Е, що відбулося? Відбувся. Арбітраж у Стокгольмі, так Нафтогаз України виграв цей арбітраж. Відповідно, Газпром мав би сплатити нам штраф. Так і після цього Газпром вдається до звичних дій, до шантажу. І от власне, ситуація розвивається таким чином, що у нас падає тиск у трубах. Так, але е у спосіб, який це е зробив Газпром, був є безпрецедентним. Тобто Газпром надіслав відповідний рахунок на виконання рішення також арбітражу, яке було попереднє по контракту на постачання газу. Ми цей рахунок оплатили і ми це було рахунок жодних, на березень на рахунок на березень, і не було жодних підстав очікувати. І вони запевняли, що ви точно отримуєте газ. Також маємо зауважити, що це був збіг обставин. Тобто, з одного боку, Газпром не виконує свої зобов'язання, і про це стає відомо тільки вранці 1 березня. З іншого боку, є дуже холодна погода, як в Україні, так і в Європі, яка призвела до значного врази підвищення цін в Європі на газ. І третій збіг обставин. Але це не не випадковість, те, що Газпром обмежує тиск на вході в Україну. І, відповідно, ми за рахунок наших компресорів маємо забезпечувати транспортування газу до Європи. Тобто, саме цей збіг обставин або комбінація цих чинників і призвела до тієї ситуації дуже напруженою, яку ми зараз бачимо. Зради немає, зради немає. Мало того, в принципі, ну ми не можемо сказати, що це нормальна ситуація. Так вона є в принципі підготовкою до надзвичайної ситуації. Але з іншого боку, ми чотири роки забезпечували безпіробійну роботу а, ГТС, і в принципі з точки зору постачання газу навіть в Європі це нормально, коли, наприклад, дійсно дуже холодна погода. А, Ціна підвищується, споживачі обмежують споживання газу. Тобто зробити таку систему, коли в будь-який момент за будь-якої погоди за будь-яких обставин завжди можна відібрати скільки завгодно газу. Це дуже дорого. Зараз, наприклад, в наших сховищах більше 10 мільярдів кубічних метрів. Хоча нам, в принципі вистачило б, А наскільки це їх вистачає? Більше 10 мільярдів кубічних тобто, в нас взагалі немає проблем з, з газом у сховищах. Mm -hmm. Проблема, яка в нас є, це скільки ми можемо підняти на добу. Це є вузьке місце. Mm -hmm. Тобто в нас в принципі ми спокійно пройшли би березень, якщо б навіть нас залишалось би зараз би 6 мільярдів кубів. Ну там максимум 7, а в нас 10. Тобто в нас більше на 3 мільярди, чим ніж нам необхідно. А наприклад, ми по той же обсяг Газпрому, який ми очікували на березень, це тільки півмільярда кубів. Тобто в нас в 6 разів більше газу, ніж ми очікували отримати в Газпрому. Але це саме бузьке місце, вона зараз відіграє відповідну роль. Зробити таку систему, коли там. Мільярд можна, можна підняти на добу з е, підземних сховищ газу, Теоретично можливо, але практично це дуже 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 дорого. Те ж саме, як і споживати дуже дорогий газ, е, скажіть, будь ласка, то ми все таки на газовій голці у Газпрому у Росії ні. Тобто і зараз ми вже це демонструємо, що ситуації в критичній ситуації, коли Абсолютно неочікувано Газпром перериває пририває постачання газу. Ми за добу можемо переорієнтуватися на постачання з Європи. Це це доводить, що ми ні, ніякі голці, що ми забезпечуємо абсолютно надійну роботу системи навіть без Газпрому. Е, добре, навіть без газпрому і в такий скрутний час, коли і температура висока, і тиск низький, і навіть за таких умов ми е, проходимо без російського газу. Зараз ми сьогоднішня доба так така переломна. Там ще далі третя, четверта, і потім вже там і погодні чинники зіграють нам на руку, і вже в принципі ми вирули більш-менш цієї ситуації. А як бути надалі? Чи не буде нас надалі Росія таким способом шантажувати? Слушне запитання. Ми зараз будемо вирішувати, що відповідно ми будемо робити з цим. Першим, що ми зробимо, це ми вимагаємо у Газпрому компенсувати відповідну різницю між. Тою високою ціною яку ми зараз платимо за е, ці постачання з Європи, яке було неочікуваним для нас, і контрактною ціною, е, е, яка визначена рішенням стокольського арбітражу. Подивимося, як вони будуть на це реагувати. Тобто, ми економічно спробуємо їх наказати за таку поведінку. Але з точки зору безпеки постачань, дивіться для нас не було б ніяких проблем, якщо б ми наперед знали, що Газпром дійсно не буде постачати газ. В такій ситуації ми б підготувалися би. Ми б знали, наприклад, так, що у нас є обмеження певні через погодні умови, і все інше. Ми можливо теж обмежували би споживання, але це було б більш просто більш очікувано, більш плановано. наприклад, такі великі споживачі газу, які отримують газ як фактичну сировину. В принципі, коли газ в європі коштує по тисячі доларів, ну не повинні його використовувати до до, до цього всього. можна, можливо було підготуватися. На жаль, просто ніхто не очікував, що «Газпром» таке зробить. Ніхто не очікує, що Газпром таке зробить, якби це був Газпром, і в дужках стояла не Росія, а якась європейська країна, то напевно ми б розуміли, що ми граємо з чесним гравцем. Але Газпром це російська компанія. Відповідно, на чесність розраховувати з цієї сторони не можна. Невже чому в нас завжди так стається? Що ми починаємо сталося, і тоді ми вже діємо. А не м м випереджаємо якби події, не дивимося на те, що можливо таке може статися, і на такій ситуації ми вже будемо готові. Поясню в нас з Газпромом є така геополітична партія, щоб ви розуміли, Газпром хоче збудувати північний потік потік-2» для того, щоб повністю обійти Україну, і тоді Україна не буде отримувати кошти за транзит. А це мільярди доларів там близько, приблизно 3 мільярди на, на рік. А це це 3% українського ВВП. дуже важливо для нас. І для нас дуже важливо довести до всіх європейців, що саме Газпром є для них ненадійним партнером. Тобто, ми ну ми не хочемо казати, що ми радіємо з цієї ситуації, ні. Але в принципі є дуже великий позитив у тому, що зараз європейці бачать, що це через дії е, Газпрому в Україні е, споживачі, наприклад, добровільно обмежують споживання, нахід в школах і перерви. Тобто, це з іншого боку демонструє всім серйозність е, роботи. І серйозність проблеми з Газпромом, серйозність загрози з боку uh -huh. залежності від Газпрому. Якщо б цього, було, то відповідно би європейці думали, ну бізнес, як звичайно, Газпром надійний спож... постачальник, спожопостачальник, та що вони е... пишуть в з іншого боку. Ми зараз продемонстрували, що навіть у таких вимовах, коли рекордні холоди, коли е... тиск вони нам не дають, контрактний, коли немає постачання газу з Європи, ми витримуємо безперебійність транзиту. То ми показуємо Європі. Дивіться, ми все навіть обмежуємо... що Газпром не надійний. То ми надійні і навіть ми в себе обмежуємо споживання. Але для вас ми забезпечуємо надійність транзиту. Це, до речі, дуже високий і важливий психологічний чинник. І ми донесли до всіх європейських інституцій в Брюсселі, всіх до європейських столиць. що, Дивіться, українці самі зберігають, не ну, не споживають повному обсязі е, газ, але при цьому ми робимо так, щоб Європа свій газ отримала. Mm -hmm. і, і це мало дуже великий ефект. Тобто, наприклад, зараз ми вже чули заяви напряму стосують, які стосуються північного потоку, потоку-2», де вони кажуть: ми бачимо, що Росія використовує газ як політичну зброю. Ми бачимо, що вони не надійні партнери. З іншого боку, ми бачимо, що українці дійсно, навіть на скрутніший час, виконують свої зобов'язання. Добре, навіть якщо ми показали, що ми надійні. І доставляємо газ у Європу, транзитуємо цей газ у Європу безперебійно. Чи дослухається Європа, чи зверне увагу настільки Європа, що скаже: Ну добре, нам не потрібен цей північний потік? потік-2». Ми сподіваємось на це, і ми бачимо таку реакцію. Ми сказали, що ми нічого не було б то вони це б не помітили би. Але зараз, саме через те, що ми наших європейських партнерів сповістили про надзвичайну ситуацію, є спеціальний механізм за договором про асоціацію в Україні. Ми ввели ці обмеження. В нас є відповідно, застосований національний план попередження таких ситуацій. Вони бачать, що ситуація дуже серйозна. Без цього ну не було б такого ефекту. Це не піакція. Ми не то, що ми спеціально зробили, щоб продемонструвати, що газпром не недійний. Але ми просто бачимо наслідки таких дій Газпрому. Тобто, ви сподіваєтеся, що все таки не буде заключено договір з цим північним потоком? Так, я на це дуже сильно розраховую. Ще такий момент, дивіться, ну просто ми працюємо із Європою із і з Газпромом, і ми не можемо стверджувати, але ми бачимо певний е, логічний ряд. І коли вони розуміють, що дійсно нам щось потрібно, тоді вони спеціально роблять так, щоб нам було погано. Тобто, наприклад, якщо б ми купили додаткові обсяги з Європи по тисячі доларів закуп, щоб ми просто розуміли, це дуже дорого. Але з іншого боку, ми їх почали б отримувати, то і Газпром давав би свій газ. Тобто, коли вони бачили, що ми з цього газу не обходилося. А потім би його агенти Газпрому тут казали би, що дивіться, який Нафтогаз поганий, купує газ по 1000 доларів в Європі, коли російський газ коштує там по 230 або 240. Розумієте? І вони казали би: дивіться, як добре, коли Росія допомагає, а як погано, коли Європа обдирає просто Україну. І для і. Ми це розуміли, ми пішли на відповідний ризик, особливо враховуючи, що ми не очікували, що Газпром так все ж таки зробить. Давайте розглянемо цей це <клес> таки найгірший варіант. Так скажімо, Європа отримує газ, тобто Росія постачає Європі газ в обхід України. Що тоді яка тоді ситуація розвивається в Україні? Чи є у нас якісь методи, щоб все-таки убезпечити себе від того, щоб тиск у трубах не падав? Так, якщо ми кажемо, наприклад, про перспективу, коли теоретично після го року не буде транзиту через Україну, тому часу Україна має видобувати газу стільки, скільки вона споживає. І от ми займаємося цим кожен день, і ми знаємо, що якщо таке буде, тоді і транзит буде збережений, бо тоді Росія буде бачити, що вона не може нас шантажувати. Для цього, щоб більше видобувати ніж ми споживаємо, потрібно збільшувати обсяги власного видобутку. Для цього потужна вертикально інтегрована кампанія Нафтогаз зробить все можливо. Нам потрібно більше ліцензій, щоб ми більше бурили, і більше видобували. Також ми маємо інвестувати ті кошти, які ми наприклад ми отримуємо за рішенням стокольського арбітражу, у ефективність українських домогосподарств. Щоб вони отримували, щоб їх помешкання, їхній будинок був таким же теплий, але mm -hmm. при цьому вони споживали менше газу і менше платили. Бо а, ви платите не ціну, ви платите а, обсяг помножений на ціну. Якщо наприклад обсяг менше, відповідно ви менше платите за газ. От саме це ми маємо досягати. Тоді, відповідно, Україна зможе експортувати навіть газ, а не імпортувати. Потім ми бачимо, що Румунія вже наростила видобуток газу до такого рівня, коли вони вже почали експортувати. Вони вже видобувають більше ніж споживають. Ми очікуємо, що до двадцятого року вони будуть експортувати приблизно 5 мільярдів кубів. Це додаткові обсяги. Відповідно. Крім того, у якоїсь там екстреній ситуації ті труби, які зараз використовуються для транспортування газу у Європу, можуть використовувати фізично для транспортування газу з Європи. Тобто, проблеми ніякої у цьому теж немає. Які втрати ми понесемо зв'язку якщо раптом так станеться, що запрацює північний потік? Ем, ну, по перше, ми втратимо, як я казав, там, 3 ВВП. Це дуже висока буде для нас ціна, тому що. Наприклад, зараз економіка на зростає приблизно на ті ж 2%, тобто не буде жодного економічного зростання. А в нас і так ситуація, коли економіка зростає повільніше, наприклад, ніж розвинені країни, тобто ми збільшуємо відставання. Якщо у нас ще не було транзиту, тоді ну це буде просто ми будемо йти у прірву. Тому потрібно не зменшувати доход, наприклад, того ж нафтогазу, а навпаки, ми можемо більше транспортувати, більше видобувати, щоб зростала українська економіка. Це перша проблема. Крім додаткових коштів, є ще ризик такі геополітичної, що просто і у і у Росії, і у Європи, в Україні буде менше інтересів, і це можливо. Підвищить ризики повномасштабної війни з Росії, яку все ж таки ну, ніхто не хоче допускати. Е, тому з цієї точки зору теж збажено, щоб транзит е, території України е, продовжувався і після закінчення тобто Європа навіть контракту. має бути в цьому зацікавлена. Так так, і це ми проконаємо наших європейських партнерів. Вони в принципі це розуміють. Саме тому е, такий трюк, який, до якого вдається Газпром, вони кажуть, північний потік потік-2», це не альтернативно українському потоку, українському шрушлях шляху, буде збережені обсяги і все інше. Але ми не віримо в госпрому бо ми вже пережили, коли перший північний потік був побудований, і саме на ці обсяги, які були а, подані в північний потік. Перший на, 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 на ці обсяги були зняті з українського маршруту. А чи немає планів в Україні е, продати нашу газотранспортну систему е, чи ті же Німеччині mm. чи Сполученим Штатам? Я про такі плани не чув зараз. Є план залучити іноземного партнера. Тут я поясню, чому це важливо для того, щоб взагалі не мати справу з Газпромом. Найкращий mm -hmm. варіант для України щоб потужності українських ГТС приймали європейські компанії. Тоді, відповідно європейські компанії отримують газ російський на кордоні. Це буде вже їхні проблеми. Вони забронювали потужність, вони платять за той же транзит, але вони платять нормальні компанії. Відповідно, крім того, вони будуть отримувати цей газ за ціною. Е, наприклад, німецький ринок мінус вартість транспортування. За такою ж ціною вони зможуть перепродавати в Україні, тобто ціна зменшиться. Е, і ми будемо мати нормальних цивілізованих партнерів європейської компанії. Але для того, щоб європейські компанії захотіли це робити, необхідно, щоб вони. Розуміли, що з їхнім газом нічого не буде в Україні. Тут на жаль є проблеми з репутацією там через російську пропаганду. Великі європейські компанії вони все ж таки не хочуть ризикувати не довірять Україні. Україні. Ну, я можу сказати, українські ГТС, вони кажуть, дивіться, ми на себе такі ризики можемо взяти тільки, якщо, наприклад, якась потужна міжнародна компанія буде вашим партнером щодо управління ГТС, і вони будуть забезпечувати надійність і всі ризики мінімізувати. Наприклад, один з з компаній, з якої ми. Ми підписали меморандум. Це СНАМ, це італійський оператор. Це було раніше дочірня компанія. І Ені, яка є е, теж італійською компанією, найбільшим покупцем російського газу. Тобто, звичайно, для Ені набагато більш комфортно, коли її дочірня компанія є партнером для управління українською ГТС. Е, теж саме наприклад, інші партнери, які теж виявили відповідну е, зацікавленість, і ми підписали меморандум. Це е, е, компанія французька GRT-Gas і е, голландська газ е, ЮНІ. Тобто, наприклад, GRT-Gas, це просто є складовою компанії Engie, також вертикальної компанії, інтегрованої вертикальної кампанії, як Нафтогаз, але французьке національне. Uh -huh. Відповідно, теж для «Енджі» вони теж купують багато російського газу. Вони обирають зараз між північним потіком потоком. 2 а, а якщо буде в них альтернатива, коли їхня дочірня компанія є партнером по проїжджані українських ГТС, вони скажуть: так можливо, ми всі обсяги перенесемо на українсько-російську е ну, кордон. І відповідно для нас це буде добре, і для них це буде добре. Тому мова йде про залучення партнера, а не про продаж української ГТС. Uh -huh. Скажіть, будь ласка, наскільки є наші шанси поповнити сховища за рахунок сланцевого газу? У нас більш перспективним є газ з щільних порід, так званий gas. Іноді його відносять до сланцевого газу, але це є певні відмінності. Але це такий високотехнологічний бізнес, тобто це питання, скоріш не, не геологія, а питання саме те, як цей газ, який ми знаємо, де він є, його достатньо в значні поклади. Є як його видобути у ефективний і безпечний спосіб для, для людей. Зараз ми над цим працюємо. Ми вже розуміємо, що нам потрібно буде міжнародного партнера залучати, також для цього, який має досвід застосування відповідних технологій, щоб ми не експериментували на власній землі, на власних людях. Потім ми навчимося у наших партнерів, і ми зможемо вже цю діяльність розширювати. В принципі, потенціал для цього ми бачимо, але ми люди дуже прагматичні. Угу. Ми хочемо спочатку здобути результат, а потім вже казати про те, що ми можемо його масштабувати. Е, міжнародний валютний фонд вимагає від нас підвищення ще більшого підвищення цін на газ, чи е, будуть вони підвищуватися, і як це відіб'ється? Ну, перш за все, на. На людях на нас споживачах, скільки мені відомо, міжнародний валютний фонд просто вимагає, щоб уряд дотримувався своєї обіцянки, бо там те, що він підписував відповідно раніше, коли відбувається так званий автоматичний перерахунок ціни у відповідності до змін ринкових цін. Наскільки я розумію, для МВФ це є по питанням. Що якщо вони підписують якісь папери, дають гроші, а вони під це дали мільярд доларів, то відповідно потім ці зобов'язання вони не виконують, особливо якщо українська сторона сама взяла на себе ці зобов'язання щодо майбутнього, тобто ціна може збільшувати, знижуватися. Для МВФ немає задач завдання просто її підвищувати. Вони кажу, дивіться, якщо ви кажете, що у вас автоматична зміна формули, то вона має відбуватися автоматично. Якщо ринкові ціни підвищуються, вас підвищується, зменшується теж зменшуються. Шуця uh -huh. для чого це необхідно? Для того щоб споживачі почали думати про те, скільки газу вони споживають. Наприклад, от ця ситуація в принципі в Європі, коли ціни підскочили до 1000 доларів за 1000 е, кубів, багато споживачів. Перестало споживати газ, це просто економічно невигідно. Хтось перейшов на електрику, хтось просто сказав, ми можемо не працювати 2-3 дні, нічого не буде ніж купувати такий дорогий газ. Хтось відповідно якісь інші застосував засоби для того, щоб споживати газ. Тобто, ціна вона регулює споживання угу. в Україні. На жаль, такого немає. E, і тому дуже важливо, щоб були ці ринкові механізми, щоб люди бачили, як змінюється ціна, і відповідно приймали відповідне рішення. Теж саме стосується, наприклад, енергоефективності, щоб люди розуміли, що да, так має економічний сенс собі замовити термоізоляцію будинку, поставити новий котел, інвестувати у це. Теж не, не з неба а, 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 нам приходить. Тобто потрібно приймати якісь економічні рішення, виходячи з очікування цін, коли, наприклад, уряд каже. Буде автоматична зміна, а потім вона автоматична, То є питання щодо очікувань у МВФ. Наскільки я розумію, є теж теж такі питання. Я вам дякую, пане Юрію, за цікаву змістовну розмову. Дякую, що роз'яснили про ситуацію з газом в Україні. Глядачам нагадаю, у нас в гостях був Юрій Вітренко, директор з розвитку бізнесу компанії Нафтогаз Україна», І Ми з ним говорили про те, чому знизився тиск у газових трубах в українців, і про те, що буде далі з газом в Україні.